підтримки в тих обставинах, він тут нарікає, зрештою, на те провідництво, яке було в нього покладено. Господь каже Мойсеєві, що він прикликав становище старішин, які, власне, будуть допомагати в справах провідництва чи лідерства. І ми чуємо, що є ще двоє чоловіків, які отримують дар просто бажання пророкувати. Отже,
люблять поверну, очевидно, але також дуже цікава річ каже мені перед тим, що ти будеш під крилами Господа нашого. І Рут, пам'ятаючи те, що він сказав, попередній зустрічі Каїн каже до Боза, а тепер ти візьми мене під крило свого плаща. Тобто вона фактично нагадує Бозові про обов'язок Боза, як людини віруючої, людини, яка дотримується закону Мойсеєва, сповнити оцей захист до Ела, до функцію Ела по відношенню до Ноєва і до Рут, як невістки, власне. Моавитян і юдеїв, чи нащадків Авраама.
Божий табір.